тотальне маскування. У червоних карантинних регіонах заборонили ходити без маски навіть на вулицях. Відкрив вогонь у супермаркеті. У США черговий масовий розстріл. Загинуло 10. Німців залишили без великодніх святкувань. Влада країни продовжила та посилила карантин. Підбиваємо перші підсумки вівторка. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. 11,5 тисяч інфікувань коронавірусом попередньої доби в Україні. 333 людини померли. Це рекордне число за всю пандемію. Ушпитали 2,5 тисячі хворих. Найбільше нових заражень у Києві, на Одещині, Львівщині та Харківщині. І за місяць протиковідної вакцинації майже 122 тисячі українців зробили щеплення, вкололи першу дозу препарату. У МОЗі застерігають, в Україні шириться мутація британського штаму коронавірусу. Він утричі заразніший, більш агресивний та частіше вражає молодь, каже міністр охорони здоров'я. Тому українцям треба бути ще пильнішими і звертатись до лікарів, щойно з'являються перші симптоми захворювання. Штаму дуже короткий інкубаційний період, 1-3 дні. Хвороба розвивається дуже швидко. Безсимптомного перебігу хвороби практично не фіксується. Крім органів дихання, вірус почав вражати слизові, нирки та навіть центральну нервову систему, також печінку. Затуляти рот і ніс на вулицях і в парках. У червоних зонах уряд заборонив під час карантину ходити без масок на територіях загального користування. Серед іншого, в зонах відпочинку, на спортивних та дитячих майданчиках, пішохідних та велодоріжках. На сьогодні в червоному переліку вже 9 регіонів, додалася Львівщина. А з четверга, 25 березня, жорсткий карантин запроваджує влада Дніпра. Одещина стрімко наближається до нових рекордів. За минулу добу в регіоні виявили 1122 інфікованих. В області від сьогодні діють суворі обмеження червоної зони. Чи дотримуються їх місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти. Зранку в спальних районах Одеси на зупинках громадського транспорту вишикувались величезні черги. До трамваїв і тролейбусів пасажирів пускають лише на місця для сидіння. Люди невдоволені, але поки що без скандалів. Коли був минулий раз локдаун в Одесі, то трамвай один не успівав відходити, другий під'їжджав. А зараз от ви прекрасно бачите, ми скільки стоїмо вже. А як от нам їхати на роботу? Знаєте, моєму начальнику плювати. Другим начальникам теж, що ми не можемо вовремя доїхати на роботу. А як мені їхати вечором, скажіть, во скільки я приїду? Зовсім інша картина. В маршрутках чимало мікроавтобусів буквально забиті пасажирами. Чиновники обіцяють запровадити штрафи для таких водіїв, але містяни вважають, це тільки погіршить ситуацію. Люди будут опять ложиться на рельсы, и все, маршрутчики перестанут ходить, потому что им невыгодно сидячие, они останутся без зарплат. За правилами червоної зони на Одещині від сьогодні закрили непродовольчі ринки. Але, як бачимо, заборон дотримуються не всі. Це Привоз та сусідній з ним будівельний ринок. Продавці не хочуть нічого пояснювати, проте на їхній захист стоять покупці. Мовляв, людям треба працювати. Давайте закроємо ринки, магазини, підемо на карантин. Все. Беремо білий простінь і йдемо на клавіша займати місце. А це вже курортна Аркадія і величезна кількість кафе біля пляжів. За новими правилами, вони можуть працювати лише на виніс чи в режимі доставки та уникати скупчення клієнтів у приміщеннях. Там, де ми побували, вимог дотримуються. Ну, ви розумієте, це третій локдаун в нашій історії. Перший локдаун було страшно, другий локдаун ми вже звикли. А до третього відносимося досить спокійно. Всі ми люди і ніхто не хоче хворіти. А хворіє Одещина доволі масштабно. Лікарні, які приймають ковідних пацієнтів, станом на ранок завантажені на 70%. Тож посадовці терміново готують додаткові місця. Планують, що впродовж 2 тижнів у регіоні їх облаштують понад 5000. Тож коли область вийде із червоної зони, спрогнозувати складно. Галина Якушко, Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Новини телеканал Інтер, Одеса. У Львові лікарні на 65% заповнені хворими на коронавірус. У місті терміново під ковідні шпиталі почали переобладнувати місцеві поліклініки. Та самі ж працівники цих медзакладів вийшли на протест. Більше розкаже Христина Гашенко. Учнівські класи для кабінетів бухгалтерів та IT-працівників. У 97-й міській школі планують поселити працівників екстреної швидкої допомоги, а їхні робочі місця в адмінкорпусі переобладнають для ковідних хворих. Батьки та керівництво школи проти таких змін.
приміщення, які повинні використовуватися для навчання дітей, вони повинні використовуватися для навчання дітей. А в іншому районі жителі перекрили одну з головних вулиць Львова. Усе через те, що в їхній поліклініці планують додатково розгорнути 150 ліжкомість. Ми категорично проти того, щоб поліклініку переносили невідомо куди, і нам оце з дитиною, і пенсіонери, і я, наприклад, маю інвалідність, крім того, мені насправді було б дуже важко куди-небудь інше місце. Під поліклінікою зібралися і самі ж медпрацівники, більшість – сімейні лікарі. Їхні кабінети переобладнають на палати, а їх самих переведуть до іншої частини поліклініки. У нас кабінети мають бути певної кубатури, бо НЗСО може заблокувати виплату нам по деклараціях. Має бути 18 і більше метрів кабінет сімейної лікарні. Він має бути відповідним образом облаштований. Ви розумієте то? А там нема. Там кабінети 8 метрів, без ремонту, там сипаться. Поліклініки, згідно законодавства, пункта 4, під використання тимчасових шпиталів, в законі прописано, що не можна використовувати приміщення оздоровчих центрів, які підходять поліклініки. Відкривати шпиталі в поліклініках дозволили в МОЗі, пояснюють міські посадовці. Переконують, нікого не звільнятимуть. Тут була, є і буде поліклініка. Ніхто його не забере. Єдиний варіант для того, щоб зробити фізично необхідні ремонти, то необхідно власне було поставити на баланс, щоб можна було швидко розпочати ремонти, тому що в оренду ніхто не може передати це приміщення, тому що це є угода ProZorro, це є окремі ухвали, це 2-3 місяці. Як працювати медикам далі, керівництво поліклініки не пояснило. В адміністрації закладу часу не знайшли і для журналістів. Натомість у приміщеннях поліклініки вже почали ремонти. Їх планують завершити за 20 днів. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Цілодобовий домашній арешт за потрощені вікна. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва учаснику протесту під офісом президента Владові Сорду. Його затримали 20 березня після акції. За версією правоохоронців, Сорд розбив шибки у дверях офісу президента під час заворушень. У поліції його назвали одним із найагресивніших учасників акції. Адвокат підозрюваного заявив, що рішення суду оскаржуватимуть. Нічого, в принципі, не змінилося, бо крім як на акцію підтримку от побратимів, ми нікуди і не виїздили з дружиною, ми так і працюємо насправді. Ми з дому ж працюємо, ми з дому робимо книги, верстаємо їх, редагуємо. Владислава в рюкзаку знайшли ніж. Інкримінує, що був ніж, яким він намагався завдати тілесні ушкодження. І зрозуміло, що ніякого ножу, ніяких тілесних ушкоджень, і навіть доказів, і навіть опису, кому тілесні ушкодження. Сорт може стати не єдиним, кого покарають за вандалізм під час акції протесту. В МВС оприлюднили імена тих, кого ще хочуть притягти до суду. Серед підозрюваних – Сергій Філімонов, лідер організації «Гонор», йому вже оголосили підозру, як і Олексію Білковському, активісту «Гонору». В суді можуть опинитися і Роман Ратушний, голова громадської ініціативи «Захистимо Протасів Яр», та Денис Міщенко. На сході країни від початку доби окупанти поновили обстріли на приморській ділянці фронту. Бойовики знову атакували наші позиції поблизу Водяного, били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Напередодні російські найманці також обстріляли укріплення оборонців у Приазов'ї і неподалік Богданівки. А біля Пісків вели вогонь із мінометів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. Донецьк, рядышком. Ставочок внизу, рибалка, все прекрасно. Утім, так було колись, а тепер навкруги моторошні пейзажі. Передмістя Донецька, селище Піски. До війни тут плинуло тихе, спокійне, заможне життя. Земля та елітна нерухомість коштувала великих грошей. Люди жили і не тужили, аж поки сюди не вдерся російський агресор. Відтоді 7 років бойові дії тут не вщухають. Колись тут скрізь мешкали люди, ходили по цим вуличкам, але 7 років війни вони даються в знаки, і цю місцевість ми бачимо, як поглинає дика рослинність. Перемир'ям навіть не пахне. Все стабільно, обстріли вночі більше, вдень менше. Проте ця тенденція досить умовна, кажуть армійці. Окупанти можуть вдарити, коли їм заманеться. Вчора був мінометний обстріл. Міни калібру 82 по мирним жителям. У мирні часи у Пісках мешкало понад 2000 людей. Нині залишилося 8 осіб.
Свіжа вирва, ймовірно, від розриву міни калібром 82 міліметра. Обстріл розпочався раптово десь такої пори. Армійці кажуть, поблизу тут немає жодної позиції. Втім, зовсім неподалік, кілька метрів звідси, проживає бабуся-пенсіонерка. Скрізь посічена й побита смертоносним залізом хата Ніни Леонідівни. Це біля її подвір'я вибухали міни. Коли йдеться про обстріли, жінка ледь стримує сльози. Каже, надто болісна тема. Я не хочу даже разговаривать с вами. Давайте о хорошем поговорим. Нам уже это надоело. Так що, ребят, хватить, не треба. Та от хорошого мало. Жінка каже, стріляли і раніше, але не сюди. Вже й підзабула, як поруч із хатою розриваються міни. Буду полтора, може два, хто його знає. Давненько, ребят, ну ладно, хватить. Загострення на фронті армійці сприймають уже за звичкою. Ну, вони полюбляють весною та осінню так устраювати такі маленькі локальні війни. Хлопці розповідають, ворог знову розігрує активний театр бойових дій. От тільки сценарій у ньому рано чи пізно допишуть вони. Захищати свою землю. Звільнити. Звільнити, захистити. І засоби, і сили. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». Черговий масовий розстріл у Штатах. У Колорадо чоловік, мотиви якого й досі не встановлені, відкрив вогонь у супермаркеті. 10 людей загинули. Дмитро Онопченко про обставини і причини нової трагедії. Болдер – провінційне містечко в штаті Колорадо, де, за словами місцевих, життя до нудного спокійне. І злочинності практично немає. Мовляв, коли тут крадуть пачку чипсів у крамниці, це вже для них серйозний злочин. І раптом таке. Біля невідомішого тутешнього супермаркету, а потім і всередині, злочинець відкрив вогонь із рушниці. Усі були в паніці, адже ніхто не міг зрозуміти, звідки лунають постріли і куди ховатись. Ніхто не знав, де безпечніше, чи вибігати з магазину, чи залишатися там. Це був обідній час, багато людей саме прийшли до супермаркету купити продукти. Чую постріл за пострілом і кричу чоловікові «біжи». Він каже «краще не рухайся». Я кричу «біжи, нам 3 секунди жити лишилося». І ми кинулися бігти, а злочинець просто нам у спину стріляв. Я це відчувала. Один з касирів натиснув тривожну кнопку, і поліцейські прибули майже миттєво. Патрульна машина, що була поблизу, доїхала вже за кілька хвилин. Офіцер, який прибув на місце злочину першим, теж отримав кулю. Знову втрачені людські життя. Багато хто загинув під час інциденту. І я маю повідомити, що серед загиблих і поліцейський з нашого відділку. Офіцерові Еріку Талі був 51 рік. До поліції він прийшов 11 років тому, тож точно не був новачком. Окрім нього, силовики не розкривають даних про жодну іншу жертву. Кажуть, спочатку мають сповістити рідних. Підтверджують лише загальну кількість загиблих – 10. Так само не вказують, скільки було злочинців і що змусило їх почати стрілянину. Але ви б хоча б знаєте, який був мотив. Про це ще рано говорити. У нас ще немає таких деталей. І ми не розголошуватимемо цієї інформації доти, доки не вирішимо, що це доречно. Тому їй досі не зрозуміло, хто нападник. Місцева преса з гелікоптера побачила, як поліція виводить із супермаркету чоловіка в самій білизні. Руки за спиною, тож це явно не один із постраждалих, а затриманий. Всі подумали, це і стрілець. Але згодом побачили ще одного чоловіка, якого виводять під конвоєм. Потім ще двох, скутих наручниками поміж собою та з офіцерами. Проте досвід минулих масових розстрілів показує, зарано говорити, що всі вони – злочинці. Часто під час таких злочинів спецпризначенці зачищають будівлю і затримують всіх, хто може здатися нападником, ну а вже потім з'ясовують деталі. Ну а біля місця трагедії люди тепер моляться, дякуючи за те, що вижили, і згадуючи тих, кого не стало. До Колорадо прикута увага всієї країни. І в пресі вкотре заговорили про необхідність обмежити вільний продаж зброї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». І буквально щойно поліція повідомила, головний підозрюваний 21-літній Ахмад Аль-Іса. Про його мотиви й досі нічого не відомо, але, зважаючи на його походження, перевіряють версію щодо причетності стрільця до ісламських радикальних організацій. Якщо це підтвердиться, події в Колорадо розцінюватимуть ще й як теракт. В Ірпені на Київщині місцеві жителі вийшли на захід зеленої зони, яку вирубують під чергове будівництво. Напередодні активісти знесли встановлені паркани і вимагають у власників відмовитись від конфліктної території. Чи дійшли сторони згоди, Марічка Мельник розкаже. Цьому лісу 62-65 років.
І я пам'ятаю, що я не могла піти в школу, бо мені було сказано, 200 дерев посадиш – гуляй. Уже десятиліття місцеві захищають цю зелену зону від забудови. Та щороку, кажуть, боротися дедалі важче. Після кількох років затишшя тут знову взялися вирубувати дерева та зводити паркани. Всі переїжджають в Ірпінь заради зелені, заради природи. І виходить так, навіть ті, хто тут купують будинки із нових мешканців, опиняються в ситуації, коли навколо все вирубається. Тут, за свідченнями місцевих мешканців, є ймовірні поховання німецьких вояків. І ще декілька років назад ми створили план-схему, зробили відповідний акт і звернулися до спілки по догляду за військовими похованнями, щоб вони провели тут розвідку. Парк Курган, за даними активістів, влада поділила на 7 частин і продала в приватні руки вже давно. Раніше прокуратура порушувала кримінальну справу і на земельну ділянку наклали арешт. Проте пізніше його скасували і територію знову віддали під забудову. Вже скільки раз писали петиції. На жаль, наша влада ніяк не може врівняти положення між курортними зонами і застроєними зонами. Тут більше, вибачте, заброшених построєчок, таких, що поставили паркан, і люди не строяться, тому що не можуть. Один із забудовників Дмитро викупив частину лісу в 19-му році. Цю земельну ділянку, стверджує, перевіряли його юристи, і жодних зауважень не було. Чоловік має всі дозвільні документи і відступати не планує. На даному етапі ми зараз будемо намагатися домовлятися з громадою, бо ми також маємо це законне право, яке в нас підтверджено документально. Чому територія на 8 гектарів опинилась у руках забудовників, спочатку погодились прокоментувати у міській раді. Проте згодом передумали. Я не знаю, де він. Запишіть номер телефона приймальні мера. Туди зателефонуйте, запитайте, коли він буде. Хоч влада і не йде на поступки, місцеві здаватись не збираються. І навіть якщо законні методи не допоможуть, планують самотужки охороняти парк від забудовників. Марічка Мельник, Євген Камінський, Павло Лисенко, Василь Дендін, новини телеканал Інтер. Нашої допомоги потребує 17-річна Валерія Воробей. Дівчина майже 7 років бореться з важкою недугою мієлодисплатичним синдромом. 2 роки тому їй пересадили кістковий мозок, операцію робили в Туреччині. Тепер стався рецидив і знесилена родина знову змушена шукати кошти на лікування. 7 кольорових коробочок на кожен день тижня, у кожній – з десяток пігулок. У свої 17 років ковальчанка Валерія Воробей змушена приймати медикаменти 8 разів на добу. Вже так хочеться такого, один день все закрити і забути про них, нічого не пити більше. Історію Валерії, яка бореться із важкою недугою, мієлодиспластичним синдромом, ми розповідали більш як 2 роки тому. Тоді школярці всім світом збирали кошти на трансплантацію кісткового мозку за кордоном. Там був кістковий мозок донорський з кров'ю, і мені його просто прокапали в катетер, і нічого страшного. Операцію зробили в турецькій клініці. Донор – мати дівчинки. Жінка мала надію, що пересадження кісткового мозку вилікує її єдину донечку. Але наприкінці минулого року Валерії вкотре погіршало. Ми тільки 3 неділі назад, як вийшли з лікарні, в нас була велика пневмонія. А зараз побічка пішла на кишківник, і вона втрачає вагу. За місяць Валерія схудла більш ніж на 10 кілограмів. Є велика підозра на те, що той кістковий мозок, який їй трансплантували в Туреччині, погано прожився і погано функціонує. Немає нормальної кількості клітин крові, особливо лейкоцитів, і вони не контролюють ці інфекції. Тому нам доводиться ці інфекції контролювати за допомогою ліків. Поки що дівчина на підтримувальній терапії у лікарні в Луцьку. Але медики наполягають, потрібно якнайшвидше їхати в ту саму клініку до Туреччини на обстеження. Чекають нас, щоб взяти всі аналізи там у них, щоб знати, чи це рецидив, чи це просто йде клітини, бой клітин її і моїх. Щомісяця на лікування витрачають десятки тисяч гривень. Де брати гроші на закордонну клініку знову, сім'я не знає. У нас є коротше, інвойс з турецької клініки, це мінімальна сума на 6850 доларів, але це так, старт. Це якщо нам прийдеться лягти в стаціонар, це буде окремо платитися плата, окремо будуть платитися розходні матеріали.
і ліки, і прокапатися. Рідні Валерії, як і вона сама, надії не втрачають. Вірять, що світ не без добрих людей. І їхня донька таки отримає шанс і далі боротися з важкою недугою. А згодом втілити власну мрію – стати психологом. Допомагати людям хочеться. Допомагають мені, і мені хочеться, ну, чимось віддячити. Кирило Воронко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Допомогти Валерії може кожен. Реквізити банківської картки її батька ви зараз бачите на екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Самотній Великдень. Німеччина продовжила загальнонаціональний локдаун до 18 квітня і запровадила додаткові обмеження на Великодні свята. Ці карантинні заходи вже назвали найсуворішими за весь час епідемії. Що буде заборонено і закрито на Великдень, і чому про це оголосили посеред ночі? Тетяна Логунова розкаже. Доброго ранку. Виснажені політики і стомлені журналісти. Як Німеччина цього року святкуватиме Великдень, Ангела Меркель розповіла о третій ночі. До цього часу тривала її нарада з прем'єрами всіх земель, яку канцлерка кілька разів переривала. Бо пропозиції регіональних лідерів здавалися їй недостатньо ефективними. Домовилися аж над ранок. Великодні свята Німеччина проведе в режимі жорсткого локдауну через стрімке поширення мутованого штаму коронавірусу. Наразі в нас нова хвиля пандемії. Домінує британський штам, і ми маємо справу з іншим вірусом, з його новими характеристиками. Він ще небезпечніший і легше передається. Під час Великодніх свят, тобто з 1 до 5 квітня, життя в Німеччині фактично зупиниться. Буде заборонено збиратися компаніями більше, ніж у 5 і подорожувати в межах свого регіону. Уряд просить не їздити і за кордон. Хочу попередити всіх, хто думає, добре, тоді я полечу до іншої країни. Перед поверненням будьте готові здати обов'язковий тест. Без нього ви не повернетеся додому. Церковні великодні служби дозволять проводити лише в онлайн-форматі. Не працюватимуть і продовольчі супермаркети. Тож німців закликали запастися харчами заздалегідь. А от для центрів вакцинації уряд зробив виняток. Під час великоднього локдауну щеплення не тільки не припинятимуть, а ще й намагатимуться імунізувати якнайбільше людей. Дозволили працювати із закладами, які тестують на коронавірус. На рішення уряду німці реагують по-різному. Палітра настроїв від схвалення до повного несприйняття. У нас новий спалах коронавірусу і потрібно разом з ним боротися, зібратися із силами і трохи посидіти вдома. Можна вийти в парк чи на прогулянку до лісу. Це якийсь нонсенс. Ми так уже закрили все, що можна, проте нічого не допомагає. Кількість хворих і далі зростає. Я не думаю, що великодній локдаун щось змінить. За минулу добу в Німеччині на ковід занедужали 7,5 тисяч людей. 250 померли. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У головних ролях собаки. Режисерка з Гонконгу відзняла кінострічку «Бродячий». У ній показала життя в Стамбулі очима вуличних псів. Мета фільму – розкрити жорстоке ставлення людей до тварин. Більше про кінокартину далі в сюжеті. Це перші кадри соціальної кінострічки «Бродячий», а її головні герої – три стамбульські собаки на прізвиська Зейтін, Назар і Картал. За задумом, атмосферу життя передають очима песиків і порушують головну проблему фільму – жорстоке ставлення до вуличних тварин. Я пам'ятаю свій приліт до Туреччини. У Стамбулі я побачила, як живуть безпритульні собаки. Їм постійно допомагали комунальники, а самі песики весь час були поряд із людьми. Мене це так здивувало і позитивно вразило, що я вирішила продемонструвати всьому світові, як потрібно ставитись до вуличних тварин. Своє акторське тріо авторка фільму зустріла випадково, теж на вулицях Стамбула. Головну роль отримала собака Зейтін. Її Елізабет Тло помітила, коли чотирилапа йшла поруч із сирійськими біженцями. Назар сподобався тим, що вміє легко налагоджувати контакти з переходжими. А от Картал зацікавив своїм життям на будівництві, яке стало для нього домівкою.
Я йшла тунелем, і раптом дві великі собаки пройшли повз нас. Потім вони почали ніжитися біля ніг перехожих. Ми стежили за ними та все фільмували. А Зейтін із таким проникливим поглядом і цікавим виразом морди взагалі стала справжньою зіркою фільму. За словами режисерки стрічки з Гонконгу, її мета – показати людям у всьому світі, що нормально сприймати вуличних собак можна й у мегаполісах, як от Стамбулі. Коли ми знімали фільм, найбільшим відкриттям для мене стало руйнування стереотипу. Раніше я вважала, що у великих містах ніхто не піклується про бездомних тварин і ставиться до них погано. Однак у Стамбулі ситуація протилежна. Тут вони можуть не лише вижити, а й жити цілком безпечно та нормально. Елізабет Ло також розповідає, тішиться, що в Туреччині ще з 2004 року діє спеціальний закон. Він, зокрема, забороняє жорстоке ставлення до безпритульних тварин і зобов'язує дбати про них. Авторка наголошує, хотіла б, щоб такі закони не лише були ухвалені, а й діяли по всьому світу так само, як у Стамбулі. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». У Японії в розпалі сезон цвітіння сакури. Цього року дерева розпустили квіти майже на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Люди йдуть у парки та сквери помилуватися ніжним цвітінням свого національного символу. Особливо популярний імператорський парк у центрі Токіо. Раніше тут масово влаштовували пікніки під деревами. Ця давня традиція називається ханамі. Однак цього року, в третю хвилю епідемії, влада просить громадян обмежитися лише спогляданням квітів. І на цю годину у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту. Я з вами прощаюся до завтра.